Патріарха нашого Святослава, бо любимо єпископа нашого Кирилла, весь священичий діяконський монаший чин, бо обережний народ наш, правління все військо, благородних і преснопам'ятних титулів, доброчинців святого храму цього, єпархії нашої, страждаючих братів і сестер наших, на фронтах, лікарнях, полоні, Росії, суші, і всіх вас, православних християн, нехай поміне Господь Богу царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Завдячуємо від імені цілої громади вам, напевно, також в першу чергу Богові і вам за те, що ви бачите сьогодні, це ваші молитви і ваш труд. Христос воскрес!